Волонтери автомайдану Тернопіль щойно повернулися із зони бойових дій, де перед Великоднем відвезли допомогу бійцям на передову. Своїми враженнями від поїздки поділився міський голова Тернополя Сергій Надал, який долучився до автомайданівців. Волонтери побували в Луганській області у Великодну п'ятницю. Об'їхали населені пункти Нижнє, Кримське, Лисичанське, Рубіжне, які, попри хитке перемир'я, зараз є гарячими точками. Видно, хто стоїть з тісним спереді на передовій, видно, хто чим займається в інших місцях. Тобто це насправді все відкривається. І дуже сильно вразило те, що практично на кожному блокпості ми чули одне й те саме. Ребята, дайте що-небудь. Тобто вони всі всьому потребують. Починаючи від форми, продовжуючи там продуктом харчування, всім, що можуть привезти волонтерів. Волонтерів вони називають своїми ангелами. До нас прилетіли ангели, бо щось нам принесли. Просто це настільки вражає. І ці люди, які їздять волонтерами туди, це люди, яким треба ставити пам'ятник про життя. Автомайданівці спільно з міським головою передали бійцям великодні кошики і дитячі малюнки, яких так чекають наші хлопці, а також продукти харчування та військове спорядження – окуляри, наколінники, рукавиці. Ті хлопці, по великому рахунку, могли так само, як і всі, святкувати Пасху вдома за сімейним столом, в колі друзів, в колі сім'ї, але вони сьогодні там з зброєю в руках сидять в бліндажах і в окопах, і тому вони заслуговували того, щоб напередодні цих свят бути разом з ними, поспілкуватися з ними, побачити, що там насправді відбувається, почути їхні думки, побажання і передати їм вітання з Тернополя.